Вінниця – найкомфортніше місто. Нові правила дорожнього руху та безвізовий режим для України. Вже за мить дивіться добірку найцікавіших подій міста та області за останні 7 днів. Це програма «Підсумки тижня» на телеканалі «Вінниччина». Вітаю вас! Вінниця вкотре найкомфортніше місто. За результатами третього всеукраїнського муніципального опитування на замовлення Міжнародного республіканського інституту, яке проводилось в лютому 2017 року соціологічною групою «Рейтинг». Вже втретє рейтинг українських міст по задоволеністю мешканцями якістю сфер та послуг очолила наша Вінниця. Про це у п'ятницю повідомив на своїй сторінці у Фейсбук вінницький міський голова. НКРЕКП призупинило дію рішення щодо впровадження так званої абонплати за газ. Чи впровадять цей додатковий платіж для абонентів, поки невідомо. Та у ПАТ «Вінницягаз» фахівці роз'яснили та показали, за що українці та, зокрема, вінничани мають платити так звану газову абонплату. Насправді ж називається він транспортною складовою і включає в себе низку елементів. Яких саме та якою мала б бути ціна, дивіться в сюжеті далі. У Вінниці та районі налічується 128 газорозподільних станцій. Представники ПАТ «Вінницягаз» влаштували екскурсію для журналістів на одному з таких об'єктів. До слова, ця ГРП має пропускну здатність 70 тисяч кубів газу за годину. І це ще не межа. Та щоб усе працювало безпечно та безперебійно, потрібен постійний догляд. В цьому ГРП знаходиться обладнання, яке служить для підтримки в правильних режимах системи газопостачання, тобто вихід тиску і регулювання його, і має, згідно правил безпеки системи газопостачання, має періодичність обслуговування. Тобто періодично, скажімо, для ГРП це один раз у місяць, потрібно приходити сюди, робити обслуговування, якщо потрібно, потрібно робити і ремонти. Саме за догляд та утримання ГРП мають платити окремо абоненти. Тариф, кажуть фахівці, завжди був складовою ціни за газ. Тепер його вирішили відокремити і назвати транспортною складовою. Це плата за конкретну послугу. Це плата за те, що ось ці газові мережі, як об'єкти підвищеної небезпеки, обслуговувалися, щоб їх було обстежено вчасно на пошкодження ізоляції, на предмет витоків газу. Для того, аби сьогодні, ви знаєте, що Вінниччина вже вийшла із опалювального сезону, і що потрібно зробити газовій компанії, яка обслуговує газові мережі на території ліцензійної діяльності, на території Вінниччини. Сьогодні потрібно понизити тиск. За попередніми підрахунками, ця складова має бути різною для тих, хто користується газовими котлами чи лише плитою. За попередніми підрахунками, які були проведені в компанії, щомісячна плата для споживачів із котлом, із типорозміром лічильника Ж4, могла б складати біля 100 гривень без ПДВ. Для споживачів із газовою плитою та колонкою біля 80, перепрошую, без ПДВ біля 68 гривень. І для споживачів із плитою в межах 40 гривень, без податку на додану вартість. Ініціатива відокремити чи то впровадити окрему плату за користування мережами вже викликало шквал невдоволення в соціальних мережах. Особливо обурюються мешканці сіл, які за власний кошт проводили газопостачання до своїх домівок. У «Вінницягаз» кажуть, це разова послуга і оплачується відповідно. Разом з тим, ніхто не відміняв обслуговування цих мереж. Якщо людина вважає, що користуючись однією газовою плитою, їй немає сенсу далі сплачувати ціну газу окремо, так, як газової плити, як для приготування їжі, вона може перейти, вважаючи це доцільним для себе, на електричну плиту. От, тому це виключно бажання кожного споживача користуватися чи не користуватися. І питання енергоефективності, власне, для нього і для його сім'ї, і для його сімейного бюджету. Світлана Пашенко, Олександр Малий. Новини. Телеканал «Вінниччина».
А ранок четверга у Вінниці розпочався з мітингу. Десятки активістів зібралися під будівлею облдержадміністрації. Люди вимагали скасування рішення Нацкомісії державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг про встановлення абонплати на газ. Влаштували навіть перформанс, розпалювали шоколад на керогазі. Усі вимоги та наміри мітингувальників знає моя колега Олександра Попович. Плакати, шоколад та керосиновий пальник. Десятки вінницьких активістів зібрались в центрі міста, аби домогтись відміни рішення НКРЄКП щодо встановлення абонплати за газові мережі, яке може призвести до здорожчання комунальних послуг. Люди обурені, кажуть, будь-яке підвищення цін розорить українців і змусить відмовитись від блакитного палива та користуватись керогазом. Це акція в знак протесту цих чудових тарифів з приводу газу, оскільки нам, простим людям, прийдеться тоді переходити на керогаз, оскільки в нас просто не буде коштів палити нормальним газом, які в нас є в природних копалинах. Ми будемо вимагати, в першу чергу, нормального розгляду тарифів в сторону народу. Також ми будемо вимагати все-таки націоналізації державних підприємств, оскільки якимось чудовим чином наші підприємства державні стали приватними, і якийсь царьок собі ставить ціни, які йому вигідні для того, щоб він собі жирував. А весь народ повинен терпіти та жити в злидні. Окрім скасування рішення НКРЄКП про встановлення абонплати за газ, активісти вимагали також відставки голови Нацкомісії з регулювання енергетики та компослуг Дмитра Вовка. Окрім того, проведення всебічної експертизи щодо прозорості і економічної обґрунтованості встановлення комунальних тарифів на побутовий газ та електроенергію. Хочуть мітингувальники і ліквідації олігархічної монополії у сфері газопостачання, усунення з газового ринку, проросійського капіталу і зниження тарифів на комунальні послуги шляхом націоналізації держпідприємств і компаній, які належать олігархам. Свої вимоги активісти виклали в листі, який передали представникам обласної влади та направили очільникам країни – президенту, прем'єр-міністру та голові Верховної Ради. Сьогоднішня акція носить аполітичний характер. Як бачите, у нас сьогодні тут жодного партійного прапора, лише держави. І от таким чином ми вирішили висловити свою незгоду і відповідно певні пропозиції. У нас є готовий лист, який ми підготували на зібранні Українського дому. Відповідно, цей лист ми передамо сьогодні до керівництва ОДА, до керівництва облради і перейшлемо його в НКРЄКП. Активісти кажуть, якщо їх вимоги не будуть почутими, готові до більш масових акцій. І не лише у регіонах, а й в столиці. Олександра Попович, Юрій Якубенчук, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці продовжується програма по впровадженню енергозбереження в закладах соціальної сфери. В першу чергу це стосується шкіл та дитячих садочків. Заміна вікон, утеплення фасадів – і це далеко не увесь перелік робіт, які виконують в рамках програми. Наразі учасником проєкту є дошкільний заклад номер 31. Тут розпочали роботу ще в листопаді минулого року, а закінчити планують в липні. Як відбувається процес впровадження енергозбереження та утеплення – у сюжеті Світлани Пашенко. Це робочий процес. В принципі, це треба нормально, як кажуть. Саме головне – контролювати це, і тоді буде то. Аби проконтролювати виконання робіт по утепленню садочку номер 31, міський голова провів виїзну нараду «Просто неба» на території ДНЗ. Тут роботи розпочались в листопаді минулого року, обіцяють закінчити в липні. Вже замінили 254 вікна, залишилось ще 18. Проводять утеплення фасаду. Підрядник каже, роботи проводять якісно і надійно. Криша якісна і фасад якісний. Одне, що ми не могли робити фасад в зимній період, тому що не дозволяли погодні умови. Ми фактично його приступили робити в березні і за місяць це то, що ми вже встигли робити. Люди роблять на повному обсязі і сверхурочних, як то кажуть, і виконуємо. Ми, якщо зараз дивитися графік, то ми графік переганяємо, йдемо трохи. Тобто буде раніше, ніж ми. Так, будемо старатися закінчити раніше. Да. Загалом в місті проводиться цілий комплекс робіт по впровадженню енергозберігаючих технологій. Цьогоріч навіть збільшили кількість коштів для освітніх закладів.
50 мільйонів гривень з бюджету розвитку на галузь освіти, мається на увазі на капітальні видатки, це на утеплення шкіл, на капітальний ремонт дахів, на ремонт приміщень в школах, дитячих садочках, на ремонт території, на встановлення дитячих майданчиків, на заміну обладнання в харчоблоках, в школах і в дитячих садочках. Окрім того, що впроваджують заходи по утепленню освітніх закладів, ще й будують нові. Так, в мікрорайоні Поділля споруджують абсолютно нову сучасну школу. Щоправда, поки не прогнозують, коли вона запрацює. Все залежить від фінансування. Саме головне, що ми його почали. Ви бачите, що в принципі загальнобудівельні роботи виконані десь на 60%. І в цьому році поставлено нам самим фактично завдання повністю зробити загальнобудівельні роботи і перекрити будівлю школи з спортивними залами і з їдальнею. Далі будемо дивитися на наші можливості міського бюджету, на можливості інвестора в тому числі. Вона відповідає всім європейським стандартам. Тут примінюються матеріали, які я вам відверто можу сказати, що якщо ми поїдемо в будь-яку країну Європи, то ця школа буде не хуже. Я думаю, що краще. Світлана Пашенко, Олександр Малий. Новини. Телеканал Вінниччина. Комп'ютери, проектор, нові вікна і меблі, а також утеплені стіни. В Оратівській школі і дитсадку новинок хоч греблю гати. Також має чим похвалитись і місцевий насіннєвий завод, що спеціалізується на вирощуванні насіння елітних зернових культур та сої. Тут насіння проходить усі етапи – від вирощування і до розфасування. Звідки у селищі міського типу стільки новинок та як працює місцевий насіннєвий завод – дивіться у сюжеті. Опорну школу в Оратові частково відремонтували та забезпечили технічними новинками. Тепер тут встановлено 78 нових металопластикових вікон, облаштовано пандус та внутрішні вбиральні. Також серед новинок – лабораторне обладнання та меблі, інтерактивні дошки, проектор, ноутбук і комп'ютерний клас. Усе це отримали від американців за перемогу у конкурсі, розповідає директор школи. Був оголошений проект участі в опорних школах. Ми, відповідно, прийняли участь у цьому проєкті, написали відповідну документацію, всі необхідні вимоги були дотримані, і з Вінницької області було дві школи відібрано. Ми виграли, і таким чином ми попали в проєкт, він називається так, пілотний проєкт опорних шкіл. Поруч зі школою – Оратівський дитсадок «Сонечко». Тут нещодавно відремонтували та утеплили фасад, а також замінили перекриття даху. Утеплення фасаду садочка, заміна даху в нас була і також там утеплення. І в нас було замінено опалення. І в цьому році в нас також була підключена наша котельня, от яка знаходиться на території дошкільного закладу. І завдяки цьому ми маємо тепло у нашому садочку. Окрім навчальних закладів, гордістю Оратівського району місцеві жителі вважають насіннєвий завод. Необхідність в будівництві заводу виникла для забезпечення господарств якісним насінням. Спеціалізується завод на вирощуванні насіння елітних зернових культур та сої. Від вирощування та збирання на власних полях до фасування в пакувальну тару. Завод забезпечує увесь технологічний процес. Ми співпрацюємо з українською селекцією, інститутами, які дають нам, казав так би мовити, матеріал, ми його розмножуємо, доводимо його до того стану, що називається насіння, і реалізовуємо все. Пшениця, там, ячмінь, соя, бобові вже, горох ми теж вирощуємо. Це такі культури. Рання група, озимі культури, озима пшениця, яра пшениця, ярий ячмінь. Працює Оратівський завод з 2013 року та входить до трійки найкращих. Софія Бедрева, Юрій Якубанчук, новини, телеканал Вінниччина. Музей військово-повітряних сил 4 квітня організував виїзну виставку для студентів. Понад 100 експонатів презентували у холі Вінницького технічного коледжу.
Впродовж 3 годин молодь оглядала особисті речі героїв АТО, форму льотчиків та зразки озброєння української армії та бойовиків. Деякі студенти навіть приміряли музейні експонати. Виїзну виставку організували в рамках проведення військово-патріотичного виховання молоді. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Особисті речі військовослужбовців, повсякденна та льотна форми, зразки озброєння української армії та агресора. Все це привезли з музею військово-повітряних сил Збройних сил України до Вінницького технічного коледжу. Більшість речей на виставці належали українським захисникам, які загинули в зоні АТО під час виконання службових обов'язків. Частина нашої експозиції присвячується трофеям, які наші військові, так сказати, трофеї привезли на пам'ять, на згадку цих кривавих подій на сході України. Це так звані гостинці Руського миру. Серед них найяскравіше є так звана стальна квитка, яка зроблена із снаряда, справжнього, який розірвався на наших позиціях, і оздоблена листиками від інших снарядів, від мінометної міни, від снаряда граду і гільз різних калібрів, які наші бійці позбирали після обстрілів на позиціях супротивника. Студенти оглядали виставку впродовж кількох годин, дехто навіть приміряв деякі експонати. Виставку частини експозиції Музею повітряних сил присвятили 3-й річниці початку проведення АТО на сході України. Виставка називається «Участь військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України у антитерористичній операції». Ця виставка була розгорнута в рамках проведення заходу військово-патріотичного виховання, тому вона сьогодні на протязі 3 годин функціонує. Показуємо студентські молоді, яких проходить допризивна підготовка, і також для прихожих, які просто прибули в цей навчальний заклад. Подібну виставку експонатів можуть організувати у будь-якому навчальному закладі Вінниччини. Для цього варто лише направити звернення до Музею повітряних сил. Олександра Попович, Юрій Якубенчук, новини телеканал Вінниччина. Учасників Революції Гідності цієї п'ятниці відзначили нагородами у Вінниці. Їм вручили спеціальний орден «Залізний хрест». Колись цією відзнакою нагороджували військових армії УНР. Відзначені іменувалися лицарями ордена «Залізного хреста». Загалом таких нагород виготовлено 5 сотень. З них більше 50 саме для учасників Революції Гідності з Вінниччини. Сьогодні у Вінниці відбулось урочисте вручення відзнак «Залізний хрест» учасникам Революції Гідності. Загалом виготовлено 500 нагород, які розлетілись в різні області України. Для учасників Революції Гідності з Вінниччини підготували більше 50 відзнак. Та сьогодні їх отримали не усі. 53 чоловіка це отримали ті, які насправді були на Майдані. І не один день як туриста, а були весь час. Наших нагороджених ось зараз не приїхали, які насправді там на сході. Це десь 12 чоловік не отримали сьогодні нагороду. Ну, ми, звичайно, їм нагородимо і вони отримують. Ми навіть рідним не передаємо, ми будемо особисто їм вручати. Автором ідеї «Залізного хреста» є сотник 19-ї сотні Євромайдану, боєць батальйону «Айдар» з позивним «Штурм». До «Залізного хреста» з гаслами «Слава Україні, героям слава» роки 13-14 ми зробили вкраплення ювелірне, символ Європейської унії. Тому що саме із-за, якщо ви згадаєте, коли Янукович відмовився підписати угоду з Унією Європейською, постав Майдан. І це символ нашої неньки і нашої боротьби в 13-му році. Зробили, щоб ви побачили, там всередині в нас виходить герб України, а кругом зірочки Євросоюзу. От він так і називався Євромайдан і Євросоюз, асоціація така оберігає Україну, герб нашої України. Це десь дизайнери розробляли такий гарний хрест. Нагрудний знак є прототипом ордену «Залізний хрест», яким нагороджували учасників Української визвольної війни 1917-1921 років. Це єдиний бойовий орден армії УНР. Світлана Пашенко, Юрій Якубенчук. Новини телеканал Вінниччина.
До столиці на пісенний конкурс Євробачення поїдуть вінницькі патрульні, які володіють англійською мовою. Більше місяця 40 патрульних перебуватимуть у Києві. З кожної із 4 рот поїде однакова кількість правоохоронців. Відбирали їх за 2 принципами – власне бажання та знання англійської мови. А вже після Євробачення, коли роти знову будуть у повному складі, у Вінниці запрацює велопатруль. Студенти, рятувальники та працівники муніципальної поліції влаштували спільне прибирання. Від бруду звільняли прибережну смугу Південного Бугу біля пляжу «Спартак». За кілька годин назбирали цілу гору мішків зі сміттям. Серед знахідок не лише побутові відходи, а й небезпечні предмети. Що саме траплялось до рук борців за чисте довкілля – далі в сюжеті. Пластикові та скляні пляшки, жерстяні банки, поліетиленові пакети та обгортки – все це руками збирали студенти на березі Південного Бугу. Рукавичками та мішками молодь забезпечили працівники муніципальної поліції. Хлопці та дівчата, не шкодуючи взуття та одяг, витягували сміття з хащ та біля води. Студенти кажуть, заняття не з приємних, однак очищати довкілля потрібно. Ми захотіли дійсно допомогти, щоб було чистіше і краще допомогти довкіллю. З однієї сторони, ми хотіли б допомогти, а з іншої це не досить приємне заняття, але нічого страшного. Погода гарна і одногрупники всі разом, настрій ніби все добре. Трішки противно. Чому? Тому що тут таке це сміття. Пляшки з-під горілки, з-під всього. Навіть стаканчики. Навіть інтимні деякі речі знаходили. Неприємно. На допомогу студентам у прибиранні прийшли й працівники ДСНС. Водолази обстежували дно річки біля берега і діставали з води сміття. Окрім побутового мотлуху, траплялись у воді і небезпечні знахідки, та навіть шини. Що ми тільки не знаходимо? Бутилки, колеса, бревна, гвозді, весь битовий мусор, як бачите. Бачите, як наш народ чистолюбивий. Це ми до Європи стремимося, так? Рятувальна служба у прибиранні міста бере участь вже 3-й рік поспіль. Лише сьогодні берег Південного Бугу очищали понад 20 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наші працівники здійснюють очищення річки Південний Буг та прибережної зони в тих місцях, де студентам знаходитись небезпечно. Рятувальники працюють в костюмах хімічного захисту, які захищають тіло від переохолодження і від інших небезпечних факторів. Весняне прибирання триває в місті вже кілька тижнів. Збирати сміття по місту виходять як учні та студенти навчальних закладів, так і чиновники. В цьому році погодилися для санітарного прибирання 32 учбових заклади. Було погоджено на 2200 студентів, але на сьогоднішній день вже прибрали 18 учбових закладів, прибирали, це вже було 2200 студентів. Набагато більше приходять, ніж було раніше заявлено. Вже прибрали 71 загальну локацію, де було сміття. Сьогоднішній день нас прибирають 5 учбових закладів. 3 із них – це в межах прибережної зони Південний Буг. Долучитись до прибирання міста закликають усіх громадян. А ще краще завжди залишати після себе місця відпочинку чистими. Тоді нікому не доведеться виходити на суботники. А парки та береги річок будуть зеленими і встелені квітами, а не горами мотлуху, як сьогодні. Олександра Попович, Юрій Якубенчук. Новини телеканал «Вінниччина». У середу, 5 квітня, бійці батальйону «Вінниця» вкотре вирушили на виконання бойового завдання в зону антитерористичної операції. Дехто з бійців у відрядження їде вже в 10-те. Проводжали бійців на схід нашої держави колеги та рідні. А від командування полісмени отримали головне завдання – гідно нести службу, повернутися живими та здоровими. Проводжали бійців батальйону «Вінниця» і наші кореспонденти. Батальйон «Вінниця». Його бійці вкотре відправляються в зону АТО. Останні настанови бійцям дав начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Ігор Слободянюк. Він побажав поліцейським бойових успіхів, чесно та гідно виконати завдання, живими та здоровими, повернутися додому.
Сьогодні відбувається чергова ротація працівників батальйону Вінниці, які відбувають для населення служби на схід нашої держави. Це не перша ротація цих співробітників. За цей час вони більше 10 разів вже кожен з них побував в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні відбуває загін близько сотні співробітників поліції. Більшість бійців понад десяток разів несли службу на сході країни. Вже традиційно своїх героїв проводжають друзі, рідні та колеги. Олена чоловіка проводжає 9-й раз. У нас є така традиція, що зранку, це у нас вихідний день, ніколи не йдемо в садочок, тільки зустрічаємо папу. Дивимося, виглядаємо, завжди чекаємо автобус. Проводжаю завжди одна, а зустрічаємо завжди з дитиною. Рідні кажуть, з розумінням ставляться до того, що бійці їдуть захищати нашу державу і її громадян, але вважають, що вже всі бойові дії припинились, і чоловіки були в своїх родинах щасливими та здоровими. Світлана Пашенко, новини, телеканал Вінниччина. До уваги водіїв! Відтепер на кругових перехрестях Вінниці потрібно буде дотримуватись нового правила руху. 4 квітня у Верховній Раді ухвалили законопроект, який встановлює європейську норму руху круговим перехрестям. Таким чином, відтепер перевага надаватиметься транспортним засобам, які вже рухаються по колу. За нинішніми діючими нормами, пріоритет руху на подібному перехресті визначається розміткою і дорожніми знаками. Все ж в багатьох містах знаків на перехрестях немає, тому водій, що рухається по колу, мав поступитись автомобілю справа. Закон набув чинності з наступного дня після опублікування. Понеділок, 3 квітня, у Вінниці відбулись міжнародні змагання з хокею на траві – Кубок Поділля. Впродовж 3 днів за перемогу боролись 4 команди як з України, так і ближнього зарубіжжя. Проходили змагання на стадіоні в Центральному міському парку. Вінницьке поле, до речі, єдине в Україні, підходить для професійних змагань з хокею на траві. Детальніше про гру олімпійського виду спорту та переможців дивіться в сюжеті Олександри Попович. Впродовж 3 днів команди з Вінниці, Молдови та Польщі змагались за Кубок Поділля з хокею на траві. Учасники ключками ганяли м'яча по стадіону Центрального міського парку. Урочисте відкриття турніру розпочалось з параду, під час якого лунав гімн України. Також маленькі спортсменки-акробатки продемонстрували свої вміння іноземним гостям. За кордоном хокей на траві – добре розвинений вид спорту, а от в Україні, навпаки, йому мало приділяють уваги та фінансування. Вінницьке поле – єдине в державі, що підходить для професійних змагань. Через важку ситуацію найкращі гравці української збірної переходять в іноземні команди. Тренерів це дуже бентежить, адже наразі вже 12 перспективних гравців переїхали за кордон. На жаль, сьогодні в Україні недостатньо фінансування і, звісно, покидають багато гравців. Це, мабуть, одна проблема для мене, як для тренера. Тому що ми сьогодні у нас прекрасна зійшла школа, багато тренерів працює, багато діток вирішають до определеного возрасту і покидають нас. Просто ми стаємося ні з чим. Тобто така ситуація. Ярослав Гордей – учасник української збірної з хокею на траві. Проте під час турніру у Вінниці захищав ворота команди «Мінськ». Поступила пропозиція пограти за хокейний клуб «Мінськ». Скажімо так, в Україні чемпіонат не то, що слабіший, чи там не цікавий, але на той момент в Мінську було більш перспективніше, як в рості своєї майстерності. Збори за кордоном, участь в чемпіонаті Росії відкритому, тобто із-за таких соображень. Взагалі в Україні дуже погано з фінансами на счет хокею. Олімпійський вид спорту, але ніхто за нього не хоче достойно займатися. В результаті 3 днів змагань перше місце в турнірній таблиці зайняла команда «Грюнвальд» з Польщі. Срібло виборола команда з Білорусі і бронза дісталась вінницьким гравцям. Змагання за Кубок Поділля були першим підготовчим етапом до Кубку чемпіонів Європи, який відбудеться у Вінниці вже в червні. Олександра Попович, Юрій Якубенчук, новини телеканал Вінниччина.
Цього тижня у Вінниці відбулись ще одні спортивні змагання. За Кубок області боролись з панкратіону та греплінгу. Участь у змаганнях взяли понад 60 учасників із 6 клубів регіону. Найкращі за результатами поєдинків представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях, які, до слова, відбудуться теж у Вінниці. За словами організаторів, Федерація області розвивається стрімкими темпами і має значні результати. Саме цим і отримали честь приймати змагання. Показуємо постійну гарну динаміку, так як ми провели вже не один чемпіонат області, в тому числі відкриті змагання, в яких приймали участь спортсмени з 5-6 областей України. Ми, скажімо так, завоювали довіру Всеукраїнської федерації і нам надали таку можливість провести у Вінниці, приймати для популяризації виду спорту, для ще більшого ствердження цього виду спорту на теренах нашої області. Плакати про здійснені мрії, українські та європейські прапори, бризки шампанського. 6 квітня вінницька молодь відсвяткувала затвердження безвізового режиму для України. Попри дощ, хлопці та дівчата зібрались на Європейській площі, аби відзначити відкриття кордонів європейських держав. Як символ дружності, молоді люди зв'язали український та прапор Євросоюзу і вигукували «Україна – це Європа». Молодь радіє, питання хабарів при оформленні віз відпало само собою. І тепер вікенд можна проводити з друзями, подорожуючи світом, про що раніше могли тільки мріяти. Україна – це Європа! Плакати, ті люди, куди хочуть поїхати, написали, я їду там в Париж, Мілан і так далі. Воно написано, я хочу закреслено, тому що це вже хочу, вже ні, вже позаду. Тобто ми вже можемо їхати з літнього періоду, можна спокійно відвідувати країни Європи, відпочивати. З друзями можна спокійно на вихідні збирати компанію, зібрати, сісти в машину і поїхати, наприклад, в Прагу на вихідні на відпочинок. Говоримо про те, що ті кошти, які ми втрачали на візи і на хабарі, то щоб зробити візу, вже автоматично відпадають. Усміхнена алея творчості з'явилась у Вінниці на минулих вихідних. Її висадили відомі вінничани. Ініціаторами стали представники активної групи «Небайдужі серця». Таким чином вони підтримали стратегію розвитку міста 2020. Цьогоріч вона відбувається під гаслом «Вінниця – усміхнене місто». Також того дня провели різні майстер-класи та ігри. Акція від активної групи «Небайдужі серця», окрім екологічного, мала також благодійне спрямування. Де та скільки дерев посаджено у Вінниці, хто став творцем усміхненої алеї, про усе це розкаже моя колега Світлана Пашенко. Екологічний проект «Усміхнена алея творчості» у Вінниці відбулась у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Організаторами заходу стали дві чарівні пані, представниці активної групи «Небайдужі серця». За їх ініціативи у сквері біля книжки в День сміху висаджували нові дерева. До стратегії розвитку Вінниця 2020 офіційним родзинкою міста затверджений смайлик, тому ми вирішили внести таку родзинку веселу, сонячну у наше місто, зробити такий парк. Сподіваємося, що будь-ми руками ми його, скажімо так, укультуримо гарно, зробимо тут гарну зону відпочинку. По-друге, це сьогодні 1 квітня, день сміху, день радості. А по-третє, оскільки ми працюємо більшість з дітьми, робимо проекти більшість для дітей, діти це завжди радість, завжди сміх, завжди позитив. Тому саме така тенденція. Мета цієї алеї, саме усміхнена алея творчості, пов'язана з тим, що висаджують дерева саме відомі, творчі, креативні, успішні автори-виконавці, колективи, художники і так далі. Загалом більше 30 відомих вінничан. Нова алея поповнилась одразу 30 червонолистими дубами. Дерева імені, згодом біля кожного з'явиться табличка з інформацією про ім'я, хто та коли його висадив. Та перед тим кожному учаснику потрібно було пройти реєстрацію та отримати іменний смайл, який і давав право долучитись до акції. Участвую в таких заходах, але вони молодці. От вони вміють організувати, це дано людям. А я активно долучаюся, то що мене просять зробити. Серед зіркових гостей, які виявили бажання приєднатися до акції, Богдан Совик. Каже, повернувся з дачі, сповнений сил та енергії на добрий вчинок для міста. Ця акція – це ж маленька піщиночка. Це там купка зацікавлених людей, купка небайдужих. Такі акції дуже потрібні, але з ними паралельно треба проводити ще інші акції.
бо одні садять, а інші ламають. То треба ще звертати увагу на тих, що ламають, і якось їм «но-но-но» казати. Усміхнена алея творчості об'єднала художників, співаків, політиків та дизайнерів, а ще приєднались до висадки дерев дітлахи. Їм це дійство сподобалось чи не найбільше. Давайте всі разом. О, супер! Наші дівчатка тут були. Майстер-клас, як висаджувати дерева, провели військові. В обов'язках написано, кожен командир повинен особистим прикладом показувати. Так ми робимо. А назначило командування, ми приїхали. Протягом акції для малечі проводили різноманітні майстер-класи та ігри. Усіх частували безкоштовно смаколиками. А щоб дерева росли та розвивались, для них навіть співали пісні. Люблю тебе, моя кохана, родинки, коли спиво мою. Бояться ти не так повернеш, то я вже більше не простуюсь. Співали пісні і після висадження дерев на алеї творчості вже у концертній залі «Плеяда». Учасники влаштували благодійний концерт для усіх бажаючих. Тут пісочна анімація, пісні та хореографічні номери. А зібрані кошти, які глядачі вкидали у скриньки, небайдужі серця передадуть волонтерам для бійців АТО. Світлана Пашенко, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина. Ранок починається не з кави, а з фізичних вправ. Студенти Вінницького коледжу будівництва та архітектури 7 квітня у Всесвітній день здоров'я влаштували масову зарядку. Стрибали під ритмічну музику не лише діти, а й викладачі. Кажуть, спорту приділяють багато уваги. Саме тому вирішили провести такий флешмоб. Як прокинутись після зимової сплячки та про усі тонкощі ранкової зарядки – дивіться у наступному сюжеті. День здоров'я 9:00. Студенти Вінницького коледжу будівництва та архітектури проводять масову зарядку. Близько 200 першокурсників разом з викладачами виконують ранкові вправи. Вправо починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Заступник директора навчального закладу каже, студенти завжди у теплу пору року проводять зарядку на свіжому повітрі. І зізнається, що взимку усі трохи розслабились, але навесні планують надолужити. Ми знаємо, що тільки рухаючись ми будемо здоровими, гарними, молодими. Отже, рух заради здоров'я. Ми трошки розслабилися взимку. У нас взагалі-то таку зарядочку ми проводили часто в гуртожитку. Ну, трошки зима нас спортила. А взагалі, раніше нам було дуже добре, коли був острів Кемпа, ми туди виходили всі і робили там і вправи, і зарядочку, і бігали. Здоровий спосіб життя. Молодь розповідає, ранкова зарядка надихає та додає бадьорості. А ще вона корисна для здоров'я і дозволяє підтримувати фігуру в тонусі. Якщо займатися зарядкою, йдуть лишні калорії з організму, можна навіть якийсь адреналін получаєш від зарядки. Дуже класно, у нас завжди проводяться такі зарядки, дуже весело, потім настрій завжди веселий і після цього дуже бадьор. Якщо робити зарядку щодня, покращується самопочуття та здоров'я, каже викладач фізкультури. І пояснює, як правильно виконувати ранкові вправи. Зарядка проводиться зверху донизу. Починається з шиї, тільки різких рухів не робити і колових обертів краще не робити шиї. І зверху донизу будь-які колові оберти виконуються. Ну, звичайно, перед тим краще побігати на місці, для того, щоб розім'яти своє тіло. Особливо зранку, та як організм ще, будемо так казати, сонний. Окрім ранкових вправ, у Вінницькому коледжі будівництва та архітектури студенти професійно займаються спортом. Волейбол, баскетбол, міні-футбол та греко-римська боротьба – це ще не усі спортивні гуртки коледжу. Викладачі розповідають, серед студентів є призери міста та області і навіть чемпіони України. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина. В здоровому тілі – здоровий дух. Тож дбайте про себе та займайтеся спортом на свіжому повітрі. Тим паче, що у неділю синоптики прогнозують сонячну погоду. Я дякую вам за увагу. Новий випуск «Підсумків тижня» дивіться у наступну суботу. А просто зараз не перемикайтесь, адже далі в ефірі міжнародні новини.